Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Друзі, я зараз представлю вам гостя нашої студії – Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор з запасу. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Отже, говоримо про іранські балістичні ракети, які, за свідченням західних ЗМІ, зокрема Wall Street Journal про це писали, вже прибули до Російської Федерації. Про які ракети і якої дальності тут може йти мова, тому що інформація різна. Ну, ФАС, або ФАК, як це називають, 360. Це не далекобійні ракети. Я думаю, що це тільки початок, бо в них є більш далекобійні ракети. Майже два роки вони вагалися, Іран вагався, постачати чи не постачати. Там є більш далекобійні, Зульфікар, Фатекс, ракети, які двохстепеневі, там вони можуть літати на сотні кілометрів. Ця ракета, що вони передали, це з точки зору ракет, вона не великої дальності. Не далі, ніж точка У, тобто максимум 160 кілометрів. Вибухова частина там десь приблизно 150 кілограмів, і вона сама важить трохи 800 чимось там, в залежності від того, що там за ракета. Тобто, 200 ракет передали. Це означає, що росіяни будуть їх більш активно використовувати по прифронтових і прикордонних територіях. Я думаю, що вони спробують використовувати ці ракети як більш точні влучання куди вони там вирішать. Я думаю, що це швидше за все будуть, якщо це по містах, то це будуть цивільні об'єкти, вони це вже продемонстрували. Якщо по лінії фронту, то це буде якісь скупчення наших військ, бо вони на таку невелику дальність використовували перероблені зенітні ракети з комплексу С-300 і С-400, але там взагалі точності немає. Це зенітна ракета, яку просто запускають як балістичну. А от ці іранські, вони є з інерційною системою, тобто, ми вже всі знаємо, що така інерційна система, це те, що записано заздалегідь, а вона тому, що по тій програмі, що там в неї вкладено в комп'ютер, в головку самолету, вона рухається. І вона може керуватися ззовні. Тобто, коли ракета керується ззовні, це означає, що її можна точніше підкоригувати, щоб вона може влучити більш точно. Там ймовірне кругове відхилення доволі велике, там більше 10 метрів, але це все одно в порівнянні з точкою У чи з С-300 це більш високоточна ракета. І 200 це... З одного боку, знаєте, коли нам передають 200, то це дуже багато. Коли у росіян 200, там 300, 500, то це не дуже багато. З точки зору не нашої, з точки зору наших партнерів. Це не дуже приємне таке відношення, але 200 ракет, вони тільки ФАБів по керованих оцінних бомб за минулий тиждень запустили, 900, якщо я не помиляюсь. Тобто, з тою інтенсивністю, з якою вони хочуть використовувати, ця партія, я думаю, що на пару тижнів, більше навряд чи. Але це означає, що кількість обстрілів по фронту і по прикордонних містах, навіщо вони їх взяли? Вони не в музей же взяли, збільшиться, очевидно. А якщо порівнювати якість і точність цих іранських ракет з північнокорейськими? Там взагалі. Північнокорейські, подарували коней, табун коней подарував Путін Кім Чен Ын, я думаю, що це так. Трошечки потролили його, тобто рівень. Які ракети, такі там не парше, там не якісь там маша, а коні. Кавалерію, пусть хай будує. Його ракети не точні. Це з точки зору ракет, це не саме погане, що може бути. Трошечки не туди прилетіло. Так вони взагалі не долітають. Тобто вони дуже поганої якості. Це швидше за все і примусило, чи спонукало, точніше, росіян більш активно вести перемовини і щось більш суттєво запропонувати Ірану, бо, ще раз, перемовини про постачання ракет з Ірану йдуть щонайменше два роки. І два роки ми чули, незабаром, і от це незабаром вже сталося. І сталося спочатку з не дуже далекобійних ракет, але якщо... Ви думаєте, що будуть і більш далекобійні? Там був розмов спочатку, що вони хочуть передати двохстепеневий Фатекс і одностепеневий Зульфікар, чи там навпаки. Це ракети, які літають на 500, 600, 700 кілометрів. Тобто це ракети, які далекобійні, і вони
ну, далекобійне. А ці ракети малої дальності, це вочевидь, ну, по всередині країни, ну, до Києва вона навряд чи долетить. Ну, тобто, чи до Львова тим більше, чи до Вінниці, чи там до інших міст, які знаходяться не біля кордонів з Російською Федерацією чи з Білорусі. Пане Гетьман, ви самі щойно сказали, що росіяни використовують величезну кількість керованих авіаційних бомб для ударів по позиціях наших військових, по прифронтових територіях. А навіщо тоді Росії знадобилися іще додаткові ракети? У них не вистачає цих бомб, не вистачає своєї балістики. Вистачає, вистачає. Там не в тому справа. Всі крилаті ракети дуже коштовні. Х-101 – це коштовна ракета. І Х-55 – коштовна. Калібр, кінжал. Крилаті ракети ми доволі непогано перехоплюємо. Нищимо, ну, дуже великий відсоток, там до 90, ну, шахеди майже всі знищимо, ці ракети там 70-80%, ну, вони не досягають тої мети і ті витрати, ну, це шалені витрати, ну, запустили там 100 ракет, 3-5 долетіло, ну, так, ракета 10 мільйонів коштує, ну, це ж не, а балістичні ракети збивати важко, балістична ракета може збивати тільки два комплекси, це «Арісті» і «Петріот». Ну, звісно, «Петріот» ніхто не буде ставити біля для боротьби з цими іранськими ракетами, бо сенсу немає. Тут вистачить і «Арістів», там далекобійність не потрібна. Ракети на далекобійні комплекси далекобійні потрібні. Але на це потребує велику кількість не стільки комплексів, скільки зенітних ракет для цих комплексів, щоб було чим стріляти. А з приводу, чому вони хочуть переорієнтуватися, ну, ви ж тільки, щоб була інформація в вашому ефірі, що вони починають давати перевагу атакам саме балістичними ракетами. Каби вони досі використовують, але вони розуміють, що додаткові наші можливості, особливо в 16-ті, вони будуть відганяти літаки російські, не давати можливість підійти ближче до лінії фронту чи до кордонів, щоб можна було їх скидувати. Да, вони там роблять, удосконалюють, роблять прискорюючі, ставлять пороховини на ці бомби-ракети, так як вони там називають. Але все одно вони вже готуються заздалегідь до того, що ми почнемо активно використовувати F-16 вже безпосередньо для боротьби з російськими носіями кабів, і тоді ну, просто їх неможливо буде використовувати. І щоб не було такої паузи в обстрілі наших міст чи лінії фронту, вони вже заздалегідь підготували оці балістичні ракети. Тобто ми з кабами впораємося, полетять балістика. Значить, нам теж треба заздалегідь готуватися і починати розмови з нашими партнерами про недалекобійні комплекси, але дуже, дуже ефективні комплекси «Арісті», щоб ставити їх на ну, максимальній кількості на туди, звідки росіяни зможуть, куди росіяни планують, точніше, запускати оці іранські ракети. До речі, розмови про посилення української протиповітряної оборони тривають постійно. І на саміті у Вашингтоні, саміті НАТО, також про це говорили. І тоді нам пообіцяли 5 додаткових систем «Петріот». Але наразі не всі установки обіцяні нам прибули. Насправді все дуже повільно відбувається. Чому так? Ну, по-перше, давайте «Петріоти» для цих ракет. І, ну, давайте не робити з «Петріот» щось таке, що «Петріот» – це протиракетна оборона, яка використовується навіть проти потужних балістичних ракет. Вона збивати ці іранські ракети, та й не треба. Це, ну, це дурня. Тут, ну, потрібно бути інші комплекси, навіть зенітно-гарматні комплекси. Підійдуть деякі вигляди, ну, сканет. Він мав би, я вмів би, я думаю, знищувати цю балістику вже на підльоті. А чому так повільно? Ну, ви знаєте, мені здається, що багато людей, які відповідальні, не багато, а дехто із тих, хто відповідальний за саму логістику постачання нам цієї зброї, вони трошечки менеджмент ескалації, да, вмикають. І вони навмисно вмикають гальма. Тому що вони не дуже хочуть нам постачати зброю. Не всі. Вислови є позитивні, а дії трошечки інші. Чому так відбувається? Ну, тут можна багато часу про це розмовляти, це вже політичне, це не військове, це політична складова, вона пов'язана з певними виборами, вона пов'язана з певними настроями, вона пов'язана з роботою інформаційної складової гібридної війни росіян на європейських каналах, ну, в Європі, в Сполучених Штатах, це телеграми, де фейкові
новини, де не перекручена інтерпретація подій, які відбуваються на лінії фронту. Тому це деякі, ну плюс до того ж просто гроші. І, знаєте ж, багато ж не треба. Щоб зіпсувати постачання, достатньо одного там якогось, знаєте, завскладом, який там ключі загубив. І це зіб'є всю логістичну цепочку, і те, що мало прийти там першого, прийде 15-го. Тобто там росіяни чудово розуміють, вони теж шукають, де з ким можна там якось. Для них дуже важливо. Зупинити постачання зброї вони нам не здатні, але от призупинити, зробити паузи певні, ну, для вони зі всіх сторін вони це намагаються зробити. Ну тут, значить, що ми можемо зробити? Ну, людей виправити, які працюють на росіян чи продалися, ну ми їх не виправимо. Треба обмежувати їхні можливості, шукати таких людей і робити обов'язково робити альтернативні. Якщо там не спрацювало, хтось ключі загубив від да, на складі, то треба, щоб було і запасні ключі, простіше кажучи. Пане гетьман, то давайте підсумуємо, які комплекси будуть найбільш ефективними проти іранських балістичних Арісті. Ракет? Арісті, найбільш ефективні. Ні, можна Петріот теж непогано, але це більш коштовно, і Петріот все ж таки хай буде для захисту від польоту іскандерів і від кінжалів. Бо от ті, що літають там на Київ, на інші міста, вглиб, подалік від, ну, вже за сотні кілометрів від лінії фронту, то туди вони можуть достріляти або кінжалами, або, ну, якщо про балістику, або іскандерами. От хай Петріот з цим впорюється. Нам треба захищати гідроелектростанції, атомні станції. Ой, слухайте, вистачає йому, їх не вистачає, їх замало, їх треба більше, бо всі об'єкти ми закрити не можемо, захистити не можемо. До речі, нема, ну, відносно велика за площу країна, вона не захищає всю країну. Сполучені Штати не захищають річку Колорадо і Великий каньйон. Вони захищають тільки великі ті місця, де можуть, ну, де вразливі. Тому і все одно нам не всю, а важливі об'єкти все одно не вистачає Патріот вглиб країни. А навколо лінії фронту біля кордонів має бути інші засоби. Ну, це має бути і АРСТ, там 30-40 кілометрів. Вистачає, це вистачить для того, щоб знищити цю балістичну ракету. Тому, ну, давайте вірити, що це чудово розуміють і наші партнери, і Сполучені Штати, і Європа, країни НАТО. Ну, слухайте, вони краще за нас це розуміють. Тільки, знаєте, як кажуть, коли хочеш щось зробити, то шукаєш можливості. Коли не хочеш, шукаєш причину. Пане гетьман, а яку номенклатуру балістичних ракет можуть зараз виготовляти росіяни? І в якій кількості? Вони виготовляють приблизно 100 ракет на місяць. Це всіх ракет. Якщо ми кажемо, ну, про балістичні, ми кажемо про іскандери, ну, я думаю, що те, що, ну, можна відняти десь на 30-40 калібрів, 100. Я думаю, штук... Штук 30 вони точно можуть виробляти в місяць, не менше. Не менше, бо сотня – це орієнтовно всі ракети. Це Х-101, і кінжали, і калібри, і іскандери. Ну, іскандери – це технологічно відносно складна ракета. В мене немає точних даних, я думаю, що ні у кого нема. Скільки саме то, що залишилось там декілька сотень, це є. На початок війни в них повномасштабне, в них було 900 іскандерів. Зараз десь трохи більше сотні. Ну, вони можуть, ну, 30, ну, 50, ну, це максимум. Хоча, ви знаєте, ця сотня ракет, вони можуть переорієнтуватися. Вони можуть менше робити Х-101, наприклад, а більше робити іскандерів. Якщо вони почали давати перевагу балістики, то швидше за все вони так і зроблять. Це можна припустити. Ми цього не знаємо достеменно, але припустити можна. Зважаючи на присутність балістики малого радіусу дії на прифронтових територіях, куди спрямують іскандери? Яким чином будуть їх застосовувати? Далі, то що далі, те що, ну, вони їх не запускають з нуля, вони трошечки позаду, тобто можна взяти і подивитися, ну, циркулем, да, намалювати десь, ну, орієнтовно 300 до 400 кілометрів від кордону. Ну, по великому рахунку, це крім південних регіонів наших, це вся Україна попадає під, ну, принаймні, ну, середня частина і західна, там з Білорусі можна пускати північні кордони. Ну, я думаю, що вони туди будуть їх спрямовувати, бо сенс використовувати іскандер на 100 кілометрів, якщо він літає на 500. На 100 є, він вже є, 200 ракет.
На вашу думку, чому таки Іран так довго не погодився і яким чином Росія змогла переконати іранців? Не Росія переконала, переконали наші західні партнери. Іран очікував, яка буде реакція світового суспільства на те, що Росія творить на війні. Злочини військові, порушення гуманітарних, все. Путін в розшуку, країна, яка підписала Римський статут, він приїжджає, його мали заарештувати в Монголії. Його там з квітами зустрічає. Тобто іранці подивилися, що всі ці лякалки, що санкції, там, що все залишається на рівні, ми дуже стурбовані. І вони побачили, що ну, Росія нічого не робить, вона робить що завгодно. Тому вони вагалися, дивилися на реакцію, що може зробити з Росією. А нічого не може зробити. Ми розмовляємо про санкції, які наклали на Росію. Це дуже добре, тільки в них економіка за минулий рік зросла на 4%. Тобто країна у стадії війни, країна під дуже впливовими санкціями, а економіка у нього зросла на 4%. Ну про що ми розмовляємо? Дуже схвильовані, ну хвилюйтесь далі. То таке. Знаєте, рано чи пізно ці ракети полетять не тільки по Україні. Тоді, добрий вечір, ми з України будемо вам казати. Ми будемо казати, не хочеться, дуже не хочеться, щоб настав той час, коли нам доведеться сказати, ми ж вас попереджали. Ну не хочеться, ми попереджаємо. А якщо ви не чуєте, не розумієте, то рано чи пізно, на жаль, нам доведеться сказати фразу, ми ж вас попереджали. Бачите, що відбулося? Я маю на увазі, коли поширюється ця війна на інші країни. А до того все йде. Ну, не хочете вірити, під ковру заховалися, я в домі, мені не страшно. Це дитяча поведінка. Ну, то таке. Як відреагує світ, якщо Росія застосує ці іранські ракети в Україні? Ніяк. Будуть нові санкції проти Ірану. Та а щодо Росії? А дозволи на удари? Ірану ті санкції, думаю, те, що він закінчує свою ракетну ядерну програму, те, що швидше за все йому пообіцяли відносно сучасні літаки Російська Федерація, то нічого не буде. Тобто Іран не боїться передати Росії ракети, які будуть атакувати нашу територію, Іран, а Сполучені Штати, у яких тільки бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації, передати нам навіть не ракети, а дозвіл бити по тих самих іранських ракетах, які вони ж там на яких пускоснох будуть по Росії їздити, не можна, бо це буде складатися конфлікт. Ну слухайте, ну знаєте, це навіть вже не смішно. Це виглядає так, дуже так воно неприємно виглядає, і ну, не можна ж бути такими боягузами. Що ж, ми не боїмось воювати з Росією. Іран не боїться постачати ракети, Північна Корея не боїться. Навіть Лукашенко там бігає, нічого не боїться. А ви всі такі потужні, такі країни НАТО, такі з таким потужним військовим потенціалом, з такими красивими літаками, танками, ракетами, ви нічого не можете зробити. Ну так слухайте. Почули вас. Пане Олексію, дякую вам за вашу експертизу, за те, що завітали у неділю до нас. Все буде на добре, ефір. То не хочеться нам. Все буде добре. Ми переможемо і Олексій нам дадуть дозволи, всі інше не так, треба на погані. Олексій Гетьман, ноті військовий оглядач, майор запасу, був гостем моєї студії.